231 тисяча гривень в тебе такі сторіси. На 20 кВт це саме така популярна моделька в Arctic Leopard. В нас в магазині вони є. Запас ходу тут 150 км на одному заряді, 55 ампер акумулятор. Просто махіна. 115 км швидкість, навантаження тут скільки завгодно він потягне. 2-3 неважливо. 250 кг плюс вилочка. Всі амортизатори тут дуже-дуже якісні, дорогі. На ньому прям можна пострибати гарно. Поглянь, яка рама. Тут все алюміній, 70 кг ваги. І друга моделька в нас Coswell. Рік часу гарантії, теж з гарантією. Що там гарантія, що тут гарантія. Все офіційно. Погляньте, які моделечки. М'ягесенький, дуже комфортний, ціна в нього, тут вже задній, бачите, мотор колеса 6 тисяч, не 20 кВт, а тут 6 кВт потужність. Теж дуже-дуже гарненький, м'ягенький, педальки, вас взагалі поліція не буде рухати, бо то електроровер, бачите, електроровер собі, крутить педальки, все. Натискаєш газулечку,